Ще два великогабаритних автобуси незабаром вийдуть на маршрут номер 2, який сполучає мікрорайони Гречани та Ракове. Рішення ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету. Також внесли зміни до програми, яка передбачає підтримку рятувальної служби. Це дозволить покращити матеріально-технічну базу надзвичайників. Внесли зміни до програми розвитку пожежно-рятувальної інфраструктури і запобігання надзвичайним ситуаціям і техногенним катастрофам. Ця програма дає можливість нам покращувати матеріально-технічну базу наших рятувальників, і аби вони мали можливість швидше, якісні, результативніше реагувати на терористичні атаки, на обстріли, ну і на звичайну буденну роботу по запобіганню надзвичайним ситуаціям. Для 481 мешканця громади передбачили виплату одноразової матеріальної допомоги. З бюджету на це загалом витратять 3 400 000 гривень. Матеріальну допомогу отримує 41 родина загиблих наших героїв, 41 родина на загальну суму 825 тисяч гривень. Тут в нас матеріальну допомогу отримують поранені військовослужбовці. Сьогодні це 20 поранених військовослужбовців на 220 тисяч гривень, а також 329 діючих військовослужбовців, так звані кишенькові, на власні потреби, на власні витрати, 329 військових на майже 2 мільйони гривень. Чергове ухвалили рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Нині такий мають понад 500 осіб. Традиційно ухвалили рішення на підтримку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. 124 таких дитини отримують так звані кишенькові щомісячну допомогу з міського бюджету. Також на засіданні виконкому затвердили рішення про надання матеріальної допомоги домогосподарствам, які постраждали від ворожих терористичних атак. Загалом розглянули 76 питань порядку денного. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.